Привіт усім! Я Людмила Юрченко, я журналістка і працювала редактором. Маю певний досвід роботи з дітьми, як вчитель з журналістики. Ось, і можу вам дещо розповісти. Так, з чого почати? Що таке стаття? А чому саме стаття? Найпростіший жанр журналістики – це замітка. Як правило, замітки є всюди, в усіх газетах, і це те, що доступно кожному початківцю написати замітку, тому що стаття – це такий уже більш серйозний жанр. Для того, щоб написати хорошу статтю, потрібно бути спеціалістом в певній галузі, або ж мати аналітичний склад розуму і вміти аналізувати, узагальнювати певні процеси. Тому що стаття, вона передбачає в собі аналітичність і узагальнення певних речей, які пов'язані з темою статті. Наприклад, якщо у нас стаття якась соціально-політична, то ми не можемо просто там описати одну подію, тому що це буде не стаття, це буде замітка. Ми довго не можемо про це говорити в межах статті. Ось, ми можемо розповідати про різні фактори, які спричинили чи призвели до того, що сталося, до цієї події, чим це може бути, які це може бути мати наслідки. Що з цим пов'язано, хто до цього причетний. І всю цю аналітику ми маємо зав'язати так, щоб це було поєднано гармонійно і послідовно. Ну, наприклад, ми хочемо розповісти про відпочинок в Україні. Ми можемо написати замітку, що, наприклад, поблизу Києва відкрився дуже цікавий комплекс, який називається Добропарк. І туди можна поїхати з родиною, побачити там те-то, те-то і те-то, зробити красиві фотографії, там лавандові поля, от, навесні були там тюльпанові і ще якісь поля. Ось, і написати про це. Реклама, не реклама, але це така замітка коротенька. Тобто ми даємо інформацію, поживу для роздумів вашому читачеві. А якщо ми хочемо написати, наприклад, про цей же Добропарк згадати, або і написати статтю, то ми можемо згадати про всі подібні парки, які є в Україні, в які можна поїхати, відвідати, там, зробити аналітику, наприклад, по цінах, які послуги вони надають, зробити таку історичну довідку, наприклад, хто заснував, що спонукало, які там історії пов'язані з цими місцями. Ось, тобто зробити таку вже більш широку і узагальнену інформацію, подати вашому читачеві. Якщо це йде мова про, власне, друковане видання, або ж зараз найчастіше поширено це блоги або онлайн якісь видання. Стаття – це складний жанр. Є 5 видів статей. Це передова стаття, передовиця ще її називають, в ній пояснюють точку зору редакції з того чи іншого суспільно-політичного питання. Ну, або ж там якесь економічне питання, там, чи ще щось. Тобто щось, що зараз актуальне. Теоретико-пропагандистська стаття. Там аналізуються теоретичні аспекти економіки, політики, літератури або мистецтва. Тобто це теж можуть писати люди, які
певною мірою володіють інформацією, там, володіють матеріалом з тієї чи іншої галузі, ось, і можуть її аналізувати і подавати так, як це би було потрібно комусь. Тобто, якщо вона пропагандистка, то очевидно, що вона має щось пропагувати, там, мистецтво, літературу, ось, або що. Інформаційна. Інформаційні статті бувають оповідні або описові. Наприклад, така є доволі відома масова газета, це газета по-українськи. Там дуже часто можна зустріти якраз описовий вид статті, тому що вони, коли пишуть матеріал, наприклад, інтерв'ю, беруть інтерв'ю, просто йдуть там до когось, в гості там, чи в офіс, і вони не лише пишуть про предмет інтерв'ю, там, запитання, відповідь, так як в класичному інтерв'ю, а вони ще люблять в цій підводці написати, описати інтер'єр, описати цього співрозмовника свого, як він виглядає, ось, або ж там, що там в нього висить на стінах, або там, якщо це якась там хата, то описати трішки там побут в цій хаті. Ось. Тобто вони оцей момент описовості використовують, тому що це дає такий відчуття ніби присутності чи що, тобто наближує читача до тієї людини або до того місця, і вона може собі уявити. Тобто це включає такий момент уяви і якісь здорові такі образи виникають. Ось, також стаття, бувають статті загальнодослідницькі, аналізуються загальнозначущі широкі питання. Тобто це такі наукові статті, які пишуть, як правило, фахівці, або пише журналіст, який там дістає інформацію того чи іншого фахівця з певної галузі. Так, практико-аналітична. Розглядає практичні проблеми в різних галузях і сферах. Наприклад, практико-аналітична стаття там, з економіки. Наприклад, якщо там, говорити про якийсь там аграрний комплекс, там проблеми аграріїв, якісь там застосування гербіцидів, пестицидів, як це впливає на екологію, на наше з вами здоров'я. Ось, тобто практичні аспекти в певних галузях розглядаються. Ось, ну ось це основні такі 5 видів статей, які можна назвати видів. Репортаж – це такий дуже цікавий і жвавий жанр. Я думаю, що репортаж – це більш молодіжний жанр, ніж стаття. Ось, він не вимагає там якогось глибокого знання в тій чи іншій сфері, в тій чи іншій галузі. Репортаж – це інформація з місця події. Він передбачає оперативність і обов'язково присутність журналіста чи того там блогера на місці події. Наприклад, ми зараз можемо вести репортаж з двору цього будинку в селі Щасливе. Ось, розповісти про те, як діти проводять літні канікули і чим вони бавляться. Бачите, там стільки стоїть велосипедів. Це означає, що тут в цьому будинку мешкає багато велосипедистів, або ж тих, хто любить кататися, або тих, хто займається велоспортом чи велотуризмом. Ось, і можна було б, наприклад, там когось там десь підловить, хто з велосипедом в руках іде, і у них розпитати щось
про те, як вони проводять літні канікули, як часто вони катаються на велосипедах і тому подібне. І це пустити там, наприклад, в прямий ефір там в своєму блозі. Ось, або ж прямий ефір у якійсь програмі. Ось, тобто це те, що є роботою репортера. Діє важливо наочність, послідовність зображення події, тобто ми розповідаємо про те, що відбувається тут і зараз, і можемо там якось ще додавати там якихось своїх коментарів з того чи іншого питання, з того чи іншого приводу. Ось, тому що в роботі репортера дуже важлива особистість, особа самого репортера. Від його подачі, від стилю подачі, від його емоційності, від його зацікавленості темою дуже багато чого важить. Тому що якщо сидіти, розповідати чи стояти, розповідати таким нудним голосом, таким виразом обличчя, то це нікому не буде цікаво. Отже, для репортера важливо саме робота на камеру, робота в кадрі і харизма, так би мовити, самого журналіста.